Насправді, якщо ми говоримо про економіку, то ситуація в економіці є дуже складною. І вона, як була складною, вона краще не стала. На сьогоднішній день ми маємо, от, наприклад, говоримо про поточну ситуацію. Ви знаєте, що є універсальні показники, так звані індикатори, які вказують, куди рухається країна. От у нас був третій квартал цього року. Економіка України зросла на 2,8%. Нашим глядачам складно сприймати цифру на слух. Це не повних 3%, це дуже мало. Це менше, ніж інфляція в декілька разів. Майже оці 3% – це менше, ніж країни, які навколо України. От для порівняння, в Польщі, за підсумками третього кварталу, зростання було понад 7%. В Румунії – майже 8%, в Україні – 3%. На що це вказує? Що ці 3% – це навіть не економічне зростання. Ми, трошечки зростаючи, насправді віддаляємося і від Польщі, і від Румунії, тому що вони зростають швидше. Тобто країни, з якими межує Україна, вони більш привабливі для інвесторів. Вони більш привабливі для того, щоб там жити. Тому велика кількість громадян просто виїжджає в ту саму Польщу, тому що там ти відчуваєш себе впевненіше в завтрашньому дню. З такими темпами росту, неповних 3%, от як було в третьому кварталі, і за підсумками року теж буде десь близько 3%, ми дуже довго будемо наздоганяти не Польщу, не Румунію, а ті стандарти життя, які були до Революції Гідності. І відповідальність за провал цих економічних змін так само лежить на чинній владі, на президентові, на уряді, які абсолютно неправильно сформулювали свої пріоритети, які боялися робити в перші місяці, в перші тижні рішучі реформи. Тому що вікно можливостей для змін в країні, воно ж дуже коротке, воно не може бути 4 роки. Вікно можливостей – це перші 100 днів, ну, можливо, перші півроку. Це так звана шокова терапія, яку треба проводити миттєво. А ця шокова терапія, вона не була проведена. Були зроблені шоки, але без терапії. І тому це призвело до нинішньої ситуації. Є ще одні показники, які вказують, наскільки українська економіка для світу є прийнятною, є конкурентоздатною. Це як Україна покриває от свої зовнішні, скажімо, запозичення, під які відсоток вона залучає ці кредити. І ці цифри, вони шокують. Тому що Україна розмістила свої запозичення майже під 10%. Тобто в валюті Україна бере зовнішніх інвесторів під 10% річних. Якби в Україні для громадян були такі валютні депозити, ви уявляєте, який би був ажіотаж, але, звичайно, його немає. А от на світових ринках Україна виглядає як дуже непривабливий актив, під які можна залучати гроші, тільки виплачуючи дуже високу процентну ставку. Для порівняння, Ірак розмістився під 7%, тобто дешевше, ніж Україна. Тобто і виходить, що світові інвестори довіряють Іраку, в якому тероризм, в якому війна, в якому величезні проблеми з ісламістами і так далі. Вони виходять, що світові інвестори довіряють Іраку більше, ніж Україні. Туркменістан, якийсь час тому розмістився, вибачте, Таджикистан, я переплутав, Таджикистан, в якому взагалі економіки як такої немає, він теж розмістився дешевше, ніж Україна. Це вказує, що Україна, як міжнародний гравець, куди можна вкладати гроші, вона виглядає дуже непривабливо. І це неможливо змінити, просто декларуючи, що у нас там економічне зростання, чи ми провели децентралізацію, і тепер, мовляв, Україна привабливо. Ні. Це полягає.